У Франції заборонили фізичне покарання дітей. Відповідний законопроект депутати ухвалили одностайно в останньому читанні. Документ забороняє бити дітей, давати стусанів, принижувати та сварити. Він скасовує дозвіл на фізичне покарання, виданий Наполеоном ще на початку 19 століття. За даними статистики, 85% батьків у Франції піднімають руку на своїх дітей. Першу таку заборону у світі запровадила Швеція ще 1979 року.